Маріуполь – понівечене окуповане місто з тисячами вбитих маріупольців, розтрощеною інфраструктурою і розбитими комунікаціями, не повинно зникати з інформаційного поля. Сьогодні ми поговоримо про те, як наразі живе місто, з речником Маріупольської міської ради Денисом Кочубеєм. Пане Денисе, доброго дня. Доброго дня. По офіційній інформації, в Маріуполі наразі залишається близько 100 тисяч людей. Окупанти розказують про надання гуманітарної допомоги, про поступове відновлення водопостачання, електроенергії, в місті, яке вони фактично вбили. Чи є у вас інформація, яка насправді наразі ситуація в Маріуполі? Так, дякую. Окупанти намагаються відновити постачання там базових послуг комунальних. Останнім часом вони повідомляли про відновлення водопостачання в Ілічівському районі, як вони його називають, відновлення роботи каналізаційної насосної станції, але ці спроби наразі не привели до реального покращення життя людей і до реального постачання послуги. Тобто так, воду вони намагаються подавати, але це максимум третій поверх, і це фрагментарно, тобто в деяких мікрорайонах, в областях міста. І наразі ми бачимо, що немає системи в них, немає ресурсу для того, щоб системно вирішувати проблеми водопостачання, працюючої каналізації, таке інше. На це все накладається дуже проблемна обстановка щодо епідеміологічної ситуації. Ми отримуємо дуже таку негарну стосовно спалаху кишкових інфекцій, і симптоми цих інфекцій співпадають з симптомами холери. Тобто перевірити цю інформацію 100% ми не можемо, дивлячись на те, що наші лікарі, дивлячись на те, яка була епідеміологічна історія в Маріуполі, і дійсно фіксувалися холероподобні інфекції та холера більше 10 років тому, і це були сприятливі благополучні роки. Дивлячись на те, що коїться в місті зараз, захоронення в кожному дворі, відсутність каналізації, можна собі уявити, що ті повідомлення, які до нас надходять, вони, на жаль, скоріш за все, це правда. Так, про холеру ми вже говорили. Ще треба додати, мабуть, що в Маріуполі наразі десь під 40 градусів вже. Тому, можливо, дійсно ситуація жахлива в Маріуполі. А скажіть, от взагалі з медичною допомогою що? Чи можуть її якось отримати жителі? Чи є антибіотики? З антибіотиками, ліками така ж біда, як з їжею і водою. Якщо воду привозять раз на тиждень, і за неї люди фактично б'ються, і за цю воду треба дуже часто ще попрацювати. Уявіть собі, що відбувається з ліками і антибіотиками. Більшість лікарень, медичних закладів, вони розтрощені, як і все інше місто. Це взагалі диво, що вціліла одна з лікарень, більш-менш, це лікарня швидкої допомоги, і там дійсно частково медичну допомогу надають. Але вважаючи на те, що окупанти найбільш сучасне устаткування вивезли до Донецька або в Ростов, то забезпечувати медичну допомогу на рівні, на якому вона була до 24 лютого, це неможливо. І вважаючи на ті виклики, які зараз стоять перед Маріуполем, складна епідеміологічна обстановка, окупанти наразі не спроможні
забезпечити ніякий рівень життя, ні щодо харчування, ні щодо водозабезпечення, ні щодо медичної допомоги. На жаль, те, що ми дивимося, наприклад, по російському телебаченню, та якісь повідомлення з'являються, це, на жаль, радше картинка для пропаганди, яка далека від реальної ситуації. Тобто те, що вони добре вміють, вони роблять. Вони роблять імітацію нормального життя, нормалізації цього життя в місті. І вони показують цю фальшиву, фейкову картинку для всього світу і, перш за все, для своїх громадян. Але, на жаль, ми зараз не бачимо системного вирішення проблем маріупольців. Маріуполя виїхати. З'являються повідомлення в деяких телеграм-каналах, що нібито можна виїхати. І нібито можна виїхати на неокуповану частину України, на вільну Україну, на Запоріжжя. Чи є у вас така інформація? Це дуже складно. Процедура фільтрації дуже ускладнилася, але наші люди тисячами стоять у цих чергах для того, щоб виїхати все ж таки на вільну територію України. Проблема в тому, що Маріуполь наразі перебуває і досі у інформаційному вакуумі. І ті люди, які якимось чином зараз вибираються на, наприклад, до Запоріжжя, вони кажуть, що вони на свій страх виїжджали. Тобто хтось з волонтерів, хтось з родичів дозвонився все ж таки, а це, на жаль, нелегко зробити. Сказав, що в Запоріжжі безпечно, в Україні безпечно, на території вільної України треба виїжджати. І люди намагалися кілька місяців це зробити, і зараз пішов такий слабкий рух. Ми бачимо тенденцію, що трохи більше людей почали виїжджати до Запоріжжя. І те, що їм розповідали до цього, тобто, щоб ви розуміли, жодних джерел інформації, окрім російських, там немає. Те, що люди можуть отримати якусь там краплинку правди, це дзвінки родичів з території вільної України. І там їм розказують, що Запоріжжя вже взяли, що Київ взяли, що Україна здається, що Україна, Росія перемагає, а Україна програє. Що Україну, що те, що ви пережили в Маріуполі, ви переживете ще раз, якщо поїдете в Запоріжжя, Дніпро або будь-яке з інших міст України. Тобто людям погрожують, і вони погрожують всій Україні. Вони їм кажуть, що те, що трапилося з Маріуполем, трапиться і з іншими містами. Вони, окупанти, роблять все, щоб наші люди не виїжджали на територію вільної України і не розповідали правду, яка була в Маріуполі. Про те, що російська армія вбивала людей, про те, що російська окупаційна влада наразі своєю поведінкою, своєю політикою приводить до надвисокої смертності серед тих маріупольців, які залишилися і вижили. І ми розуміємо, що відсутність води, комфортних умов життя, стрес, який люди пережили, відсутність медичних послуг сучасних, це все, на жаль, приводить до того, що смертність виросла кратно серед того населення, яке залишилося. Людей ексгумують, тіла маріупольців вбитих, ексгумують з могил імпровізованих в парках, на вулицях, з дворів. Але ці могили заповнюються знову впродовж тижня-двох, тому що люди продовжують вмирати. Я знаю, що дехто з маріупольців повертаються, ті, хто навіть виїхали, повертаються в Маріуполь або залишаються в Маріуполі, щоб перепоховати своїх родичів. І нібито перепоховати в Маріуполі наразі коштує приблизно 20 тисяч гривень. Чи це правда? Буквально вчора знайомі мені розказували про історію, там батька, який ховав свого сина, і він
мало того, що вимушений був чекати на фільтрацію для того, щоб проїхати до Маріуполя і знайти тіло свого сина, він був змушений заплатити за цю послугу 50 тисяч гривень. Тобто, мабуть, це такі різні історії, це більш корупційна історія, і окупанти там виставляють різні прайси різним людям. Тобто всі хочуть заробити, а до людського горя нікому діла немає. В Маріуполі продовжується мародерство в гігантських масштабах. Через морські ворота вивозиться зерно, вивозиться метал з підприємств і дороге обладнання із медичних закладів, із металургічних підприємств. От розкажіть, що вам про це відомо наразі? Окупанти розповідають, що це не мародерство. Що вони спочатку вони повідомляли, що вивозять метал покупцеві, але це неможливо, це точно. Потім вони почали повідомляти про те, що цей метал піде на виготовлення виробів для відновлення Маріуполя. Тобто це арматура, це металеві листи та конструкції для будівництва. Так, наразі почалось якесь будівництво на околицях міста. Окупанти повідомляють про те, що вони зведуть кілька будинків, але наразі це виглядає досить дивно. Місто, в якому так зараз 5 разів менше населення, ніж до окупації, але тих будинків вистачить, ну, може, на пару тисяч осіб. І що це за люди будуть? То будуть колаборанти, то будуть будівельники, то будуть, може, російські армійці будуть, ми не знаємо. Але виглядає дивно, знову таки, імітація, яка не має жодного стосунку до налагодження хоч якихось умов життя для наших громадян. І ми розуміємо, що той об'єкт, який вони будують, це лише краплина металу від того, що вони вивезли з Маріуполя і вивозять досі. Там металу на десятки мільйонів доларів. Дуже велика кількість. І це мародерство. Вони витрачали снаряди, бомби, вони годували свою армію, вони якісь краплини гуманітарки довозили до Маріуполя. І складається враження, що вони просто хочуть пограбувати місто, аби хоч якось компенсувати ті затрати, які вони понесли, атакуючи Маріуполь. Вони сформували керівництво міста. Скажіть, що вам відомо про тих людей, які співпрацюють з колаборантами? Колаборантів, які були в Маріуполі, які, може, були при владі в Маріуполі? Так, справа в тому, що основне ядро колаборантів, вони працювали в міській раді за каденції минулого мера. І це було до 2015 року. І ці люди добре розуміють, як влаштована інфраструктура Маріуполя. Дехто з них працював у водоканалі або координував роботу цього підприємства. Хтось в міськгазі, хтось безпосередньо в виконкомі. І ці люди підтримували те, що відбувалося в 2014 році, але, на жаль, цю заразу не вдалося викорінити тоді, і вони підняли голову зараз, після того, як російська армія підійшла до Маріуполя. І знаючи цю важливу інформацію про те, як працює критична інфраструктура Маріуполя, вони цю інформацію передавали російській армії для того, щоб вони
влучно перерізали всі комунікації, щоб в місті не було ані води, ані зв'язку, ані електроенергії, щоб місто погрозило хаос, і щоб легітимна влада міста, щоб комунальні підприємства не змогли забезпечувати нормальну життєдіяльність міста. Для цього вони мало того, що перерізали всі комунікації, вони вели нищівний вогонь по всьому місту. Коли комунальники з водоканалу намагалися довести питну воду у сховища для людей, то вони бомбили ті машини з водою і вбивали комунальників. Ось така річ була в Маріуполі в лютому, в березні. І, на жаль, руку до цього доклали самі ж маріупольці, які зрадили своє місто, своїх земляків і свою державу, врешті-решт. Дякую. Останнє запитання. Денисе, скажіть, якою метою бачить, яка мета наразі у міській владі Маріуполя, які знаходяться зараз на вільній території України? Ми знаємо, що і міський голова Вадим Бойченко, і його команда наразі роблять багато для того, щоб підтримати маріупольців. Відкриваються центри для маріупольців. Скажіть, якщо тезісно, що вже зроблено і що в найближчих планах? Наразі ми розвернули великий проєкт системної всебічної допомоги маріупольцям. Ми розуміємо, що наразі люди потребують не тільки гуманітарної допомоги, вони потребують соціальної підтримки, вони потребують інформаційної, юридичної підтримки. І ми створили мережу центрів, які надають дуже багато послуг для наших маріупольців. Тобто людина може прийти до цього центру, дізнатися все, що їй потрібно, як оформити там статус переселенця, як отримати допомогу, на які види допомоги вона, в тому числі матеріальної, може претендувати, як це зробити. Наші спеціалісти, це самі ж маріупольці, вони також були в місті, виїхали з нього, і вони зараз допомагають теж маріупольцям. Це основна така теза, основна філософія наших центрів. Маріупольці працюють заради маріупольців. І в цих центрах також наші люди отримують дуже гарну гуманітарну допомогу, з якою нам допомагає міжнародна організація World Central Kitchen. Нам допомагають такі міжнародні організації, як Save the Children і фонд Покров, фонд Ріната Ахметова, дуже багато організацій. І якщо подивитися навіть на ту гуманітарну допомогу, яка краплинами там доставляється росіянами, там окупантами в Маріуполь, і видається в ліпшому разі раз на місяць, а то й раз на два місяці, а у нас отримують величезні такі набори, гігієнічні набори додатково до продуктових, два рази на місяць. І мережа центрів наразі охоплює Запоріжжя, Дніпро, Київ, Вінницю. Сьогодні ми відкриваємо черговий центр у місті Кропивницький. Цього тижня також відкриється центр у місті Хмельницький. І на черзі всього 16 міст України. Чому саме 16? Тому що за допомогою мобільних операторів, за допомогою білінгу, за допомогою державних реєстрів, ми зрозуміли, де наразі перебувають наші маріупольці. І саме 16 міст визначено, де наразі є 150 тисяч переселенців з Маріуполя. І саме через ці центри ми намагаємося допомогти їм всім.
І цей проєкт «Я Маріуполь», він буде розширюватися. Вже відкрився оздоровчий центр у Вінниці. Ми плануємо відкриття таких оздоровчих центрів в інших містах. Ми плануємо відкриття побутових центрів, гуртожитків. І вже міський голова Вадим Бойченко повідомив про те, що Маріуполь буде заходити в великі проєкти з будівництва житла для наших містян. Дякую, Денисе. Говорили ми сьогодні про дії окупантів в захопленому Маріуполі і про те, що робить маріупольська влада, щоб допомогти тим жителям міста, які виїхали, вирвалися з окупованого Маріуполя. Говорили з речником Маріупольської міської ради. З нами на зв'язку був Денис Кочубей. Дякую.